З 54 тролейбусів, які є в комунальному підприємстві «Тернопіль Електротранс», сьогодні тернопільськими вулицями курсує лише 45. На даний час ми багато заборгували за запчастини. І ми зараз змушені зменшувати кількість випуску ДНС на маршрути в зв'язку з відсутністю коштів. Станом на 1 січня цього року держава заборгувала підприємству 2 мільйони 105 тисяч гривень. За ці гроші мали б насамперед розрахуватись за куплені запчастини. Заробітні плати працівники отримують, хоча з запізненням. Аби зарплати не затримувати, доводиться навіть брати кредит в банку. Зарплата з запізненнями, але є поточна заборгованість до кінця місяця. Тобто, що до 1 числа, то ми завжди виплачуємо кошти. І навіть беручи кредит в банку. Ще минулого року заборгованість комунальному підприємству сягала 1 200 000 гривень. Через постійне недофінансування сума боргу з кожним місяцем зростає. Про купівлю 5 чеських тролейбусів, яку запланували на 2013 рік, поки що можна тільки мріяти. Заробляти з тролейбусу приблизно 2 мільйони. І те, що передбачено, мало бути передбачено 3,3 мільйони в державному бюджеті, вони не передбачені. В місцевому були передбачені, але якщо 6,6 мільйона, це можна було б тільки придбати 3 одиниці, а не 5. 5 одиниць, якщо мова йшла, це про беушні чеські, 5 одиниць, які підприємство мало би купити за свої кошти. У 2010 році підприємству вдалося купити 5 тролейбусів. Ще 5 чеських тролейбусів придбали у 2012 році.